Вітаю вас, глядачі живого телебачення. З вами Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Період радянського тоталітаризму був часом важких випробувань для українського народу і церкви, як на рідних землях, так і в діаспорі. В Україні комуністи загнали УГКЦ в катакомби, а на еміграції вона зазнала викликів розсіяння. Але, як казав письменник Еріх Марія Ремарк, в темні часи добре видно світлих людей. Їх приклад – скарб, розуміння якого додає снаги наступним поколінням. Дійсно, приклади праведного митрополита Андрея Шептицького і його наступника патріарха Йосифа Сліпого у відстоюванні прав українського народу і церкви важать дуже багато. Обоє цих глав УГКЦ – символи українства як на загальноукраїнському, так і на світовому рівні. Важливо, що вони не одні. Наша історія багата тисячами жертовних людей, які свої сили спрямовували на добро ближніх. До цієї когорти належить і малознаний серед нашого загалу уродженець містечка Збараж на Тернопільщині Іван Прашко. Він – перший український греко-католицький єпископ в Австралії, Новій Зеландії та Океанії. Один з найближчих сподвижників патріарха Йосифа Сліпого. Аналіз того, як Іван Прашко цілеспрямовано втілював християнські і українські ідеали у несприятливих умовах діаспори, показує його водночас як великого ідеаліста і вдумливого стратега. Майбутній ієрарх народився 1 травня 1914 року, тобто незадовго до початку Першої світової війни. Його батько Василь та Марія, мати, були свідомими українцями і чесними людьми, господарями, газдами, як тоді казали. Немовля охрестив у місцевій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Збаражі отець Степан Тесля. Хресним батьком Івана був Семен Клячківський. Мати Івана Прашка і дружина Семена – Текля, рідні сестри. Тож Іван Прашко і син Клячківських Дмитро, відомий керівник УПА «Північ Клим Савур» – це двоюрідні брати. Ще дітьми вони стали дуже близькими. Адже Семен Клячківський загинув як вояк УГА у 1918 році. І Текля Клячківська з сином жили у домі Прашків. Доля Івана та Дмитра склалися по-різному. Клим Савур героїчно загинув у Рівненщині в 1945 році в бою з червоними окупантами. Іван, який відчував покликання до священства, пішов цим шляхом. Але він все життя збирав і шанував пам'ять про свого двоюрідного брата. Закінчивши Збаразьку гімназію, Іван Прашко вступив у Львівську духовну семінарію Святого Духа. Відтак Андрій Шептицький спрямував здібного юнака на навчання у Папський Урбаніянський університет. 2 квітня 1939 року у Римі він отримав священичі свячення з рук крижевацького єпископа Діонісія Нєрадія, свідомого українця, владики Карпатської України. Далі священник продовжив навчання уже у Папському Східному університеті. Там у 1944 році він захистив дисертацію латинською мовою на тему «Руська, тобто українська, католицька церква в час опорожненого престолу 1655-1665 років». В Італії отець Іван Прашко врятував дуже багато українських утікачів від комуністичного режиму, яких могли примусово передати до СРСР у тюрми і табори. Він сприяв, щоб ці люди їхали в безпечні країни вільного світу, особливо багато в Австралію. У 1950 році вже сам душпастер зголосився поїхати туди. На новому місці отець Прашко діяв дуже активно. Гуртував розсіяних людей, творив парохії, осередки українських товариств. Це дозволило йому призупинити асиміляцію. Наставу священника було видно і в Римі. У 1958 році папа Пій XII утворив греко-католицький екзархат для українців Австралії, Нової Зеландії і Океанії. 19 листопада 1958 року митрополит Максим Германюк з архієпископом Іваном Бучком та єпископом Ізидором Борецьким вділили отцю Прашку єпископські свячення. Відбулося це в катедрі Святого Патрика у Мельбурні, римокатолицькій катедрі. Того ж року у Мельбурні заклали наріжний камінь греко-католицького собору святих апостолів Петра і Павла – собору УГКЦ.
У лютому 1963 року главу УГКЦ Йосифа Сліпого фактично депортували з СРСР. Єпископ Іван Прашко став одним з його найближчих сподвижників. Він брав участь у 4 сесіях Другого Ватиканського собору і завжди був поряд зі своїм патріархом, навіть якщо доводилося буквально долати половину земної кулі з Австралії до Європи. Мені дуже трудно і коштовно вибиратися на з'їзд єпископів, але на це нема ради. І я вважаю, що ми повинні відбути з'їзд в Римі у листопаді 1967 року, а до того ще припадає 100-річчя канонізації святого Йосафата. Читаємо в одному з листів єпископа Івана Блаженнішому Йосифу. Далі ієрарх продовжує в цьому ж листі. Формація світських апостолів. Ми маємо багато добрих побожних людей, добрих захристиянів, диригентів, хорів. Але нам дуже потрібно, а ми маємо дуже мало правдивих світських апостолів. Вже у 1960-х роках Блаженніший Йосиф і єпископ Іван дбали про підготовку до тисячоліття хрещення Руси. Про друк книг, бо комуніст неодмінно впаде, і окупаційний режим в Україні з ним. Подібних прикладів далекоглядності багато. Йосиф Сліпий радо їхав до австралійської пастви. А єпископ Іван радо його приймав. У 1982 році святий папа Іван Павло ІІ підняв австралійський екзархат до статусу єпархії. Це було закріплення великого зросту церкви. Єпископ Прашко врядував у своїй єпархії, але завжди пам'ятав і про рідні землі. До Збаража він зміг уперше приїхати тільки у 1967 році, тобто через 2 роки після смерті своєї матері. Жінка вишила синові ієрарху рушник, який йому передали. Повторно бував в Україні у 1973, 79, 84, 8, 91 і 2 роках. У 1995 році, коли у Збаражі відкривали пам'ятник Клячківському, єпископ Іван приїхати не зміг, бо хворів. У 1992 році ієрарх пішов на пенсію, передавши єпархію в урядування єпископу Петру Стасюку. Великий однодумець патріарха Йосифа пішов у засвіти 28 січня 2001 року. Похований він у катедральному соборі своєї єпархії в Мельбурні. У 2021 році в Україні та діаспорі вшановували пам'ять владики у 20-ту річницю його смерті. Тоді випустили меморіальні марки із фото єпископа. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. І до зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.